Вітаю усіх, хто нас дивиться. Шахрайські пастки. Чому люди у них потрапляють? Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в студії експерти, практично постійні експерти наших таких тем. Це пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, і пан Іван Парубій, він є адвокат і голова Тернопільської обласної громадської організації «Інститут права». І також у нас в студії потерпілі, власне, всіляких шахрайських пасток. Це, зокрема, із експертами у нас стоїть пані Теодозія Слободян. В іншій студії у нас теж гості, потерпілі, які будуть підключатися до нашої розмови і будуть говорити на тему шахрайства і як так сталося, що вони втрапили, власне, в цю шахрайську пастку. Отже, для початку, напевне, ми повідомимо нашим глядачам, в чому суть шахрайства і як так стається, що люди на нього ведуться. Будь ласка, пан Андрій. Шахрайство – це обман з корисливою метою, так, в цілому. І ключове слово – це обман. І, скажімо, людина дуже часто вдається до обману, і кожен з нас вдається до обману. От, психологи стверджують, що кожна людина в середньому статистично обманює 120 разів на добу. Уявляєте? От запитати, чому, просто ніколи себе чому ти запізнився на роботу? А як тобі моє плаття, яке я купила, і так далі. Тобто такі безневинні, скажімо, аспекти брехні, але їх дуже багато. І суспільство, на жаль, особливо наше, стає нечутливим до цього обману, це називається аномія. От, наприклад, політики також можуть вважатись певною мірою шахраями, тому що обіцяють завідомо недосяжні результати для досягнення власної вигоди. Правда, популісти? Або ж підробки відомих брендів. Ми йдемо на базар, в магазини, ми прекрасно розуміємо, що це все підробки відомих брендів. Так? Тобто це, знову ж таки, обман з корисливою метою. Але ми вже стали нечутливі. І взагалі в нас на чорне-біле вже сприйняття йде. Чесний – це слабкий, а брехун – це успішний. Розумієте? Тобто вивернута ситуація. Ми бачимо фільми, наприклад, Остап Бендер, Голохвастов, Мавроді, МММ. Так? МММ другий раз успішно обманув весь пострадянський простір. І він знову продає свої облігації, скажімо. Сонька – золота ручка. Тобто навіть героїзують або ідеалізують частково. Бажання бути обманутим навіть в деяких громадян є. Бажання бути обманутим. От чому казино функціонує чи лотерея? Тобто людина свідомо, скажімо, хоче оцього ризику ейфорії, світ, ілюзії і так далі. Є навіть поняття в психології віктимність, тобто схильність стати жертвою злочину. Або віктимологія, хто потенційно може стати жертвою. Відповідно, це або люди, які здійснюють неправильну оцінку ситуації, або довірливі. От довірливість – це хороша риса, так, що довіряє людина, але з точки зору віктимології – це от перша жертва обману. І, бо людина проєкціює, якщо я чесний, так, то і відповідно я можу довіряти іншим. І особливо, от, власне, чесні люди стають здебільшого жертвою обману, тому що людина з такою ж свідомістю, яка міряє речі по собі. Так, вона міряє по собі. Так, легковажність, необачність, от ці речі, які сприяють. Далі, от, наприклад, також реклама. Це також маніпуляція і певним чином обман. Тобто 80-90% глядачів з легкістю сприймають це, і особливо, коли важка соціально-економічна і соціально-політична ситуація. І тому, зараз частішують випадки критичне мислення виключається, і це золотий період для шахраїв. Завжди, в усі періоди, коли отака складна політична напіввоєнна ситуація, це клондайк для шахраїв різної. Ми ще продовжимо це, і зараз будемо говорити на тему, бо тут якраз присутні люди, які, скажімо, не прагнули бути обманутими, вони не брали участь в лотереях, вони прийшли
в офіс, вони прийшли до підприємця і захотіли купити меблі. Відповідно, вони замовили дизайн, вони замовили їх виготовлення і доставку. І навіть підписали угоду. Але меблі вони своїх не отримали, дали завдаток десь приблизно 60% від суми, і грошей теж назад не можуть отримати. От що це? Шахрайство, не шахрайство, невиконання просто обов'язків. Ми зараз з цим розберемося, але коротко розповімо про обставини, власне, цієї справи. Ми також спілкувалися з поліцією, але зараз би хотів тих, хто потерпілі, сказати, як так сталося, що от вони, коли ви звернулися до саме цієї фірми і чому саме до цієї фірми, і обставини от того, що вас насправді обманули. Будь ласка, хто почне? Будь ласка. Що нас в першу чергу захопило, щоб заказати на її меблі? Афіша була. Фірма «Комодор». Ми знаємо, що це прекрасна фірма. Чули від людей і реклами бачили. А коли ще зайшла туди в її офіс на Замковій 5, мені сподобався зразок кухні. От я по тій зразку замовила кухню. Все, вона заказали, ще з сином порадилися, нам сподобалося. Приїхала, зробила замери, ми її 60% заплатили. Вона сказала, що 1.5-2 місяці. Пройшло 1.5 місяця, нема, пройшло 2, нема. Я почала ходити до неї часто. День в день я сиділа в неї офісі і побачила... Після тих 1.5-2 місяці? Так. І тоді побачила, що люди такі, як я, постраждалі, приходять. І я вже зі всіма, ще більше було народу, я з всіма познайомилася. Вони там скандалили з нею, що вона казала, я не шахрайка, я все меблі зроблю, я гроші віддам. І так вона нікому не віддавала. І люди сказали, якщо ти не шахрайка, то, каже, віддай от цій жіночці, зроби цій жіночці кухню, бо вона на квартирі живе з дитиною, їй треба перебратися додому. Зроби їй першу кухню, хоч вона пізніше замовляла від нас. Якщо ти її зробиш, ми тоді по черзі станемо на так, як по черзі, і будемо забирати в тебе меблі, ми тобі повіримо. Добре, договорилися, сказали, через тиждень вони всі мені... Ви це усно домовлялися? Так, всі вони до мене дзвонили через тиждень. Дзвонять люди до мене через тиждень, Галя, зробили тобі меблі? Кажу, ні, не зробили. Дзвонять на другий тиждень, зробили меблі? Ні, не зробили. Тоді вони приїхали і почали хто що забирати в неї. Я була присутня. Там приїхали одні з-під Волочиськ, забрали шафу купе і барну стойку. Хоча б щось, так, щоб повернути частину своїх коштів. Другі приїхали, забрали ту кухню зразкову, що я по ній замовляла. Треті приїхали, забрали шафу купе. Четверта з Бучача каже, я заберу цю кухню, бо в мене маленька дитина, і я не хочу з нею судитися. Потім на суді вона забрала кухню навіть на ту суму, що вона їй дала. І на суді вона сказала, я не хочу з такими людьми спілкуватися. Там, каже, у мене лишилися гроші з тої кухні, я замовляла шафу купе, але візьму кухню, віддам мамі в село, нехай, каже, хоч що-небудь. А ті гроші, що лишилися, вона на суді сказала, якщо ти маєш совість, то віддасть дітям цей дім малютки. Гаразд, яку суму винна вам ця людина? Я їй дала 15 тисяч, мала я дати їй 24, чуть не 25, дала їй 15 тисяч. Коли я до неї дзвоню, ходжу, вона сказала, що буде. Дзвонить, вона набирає до мого сина і каже, що привезіть 5 тисяч, бо я їду в Львів, вже за вашими меблями, через 2 дні вже будуть монтовані у вас меблі. Та й ми зраділи, то що на чужій квартирі живу, мені треба перебратися до хати. Та й син, мамо, дзвонить до мене туди на квартиру, ідіть віднесіть гроші. Я прийшла, принесла гроші, вона каже, що вона вже їде до Львова, там сиділа дівчинка в тім офісі, я їй дала 5 тисяч, донесла, та дівчинка виписала чек, от в мене є чек, виписала мені чек на 5 тисяч, і 2 дні чекаємо, нема, місяць чекаємо, нема, ходимо, дзвонимо, вона взагалі не відкриває дверей, додому йду, не відкриває дверей, трубки не підносить, і
І так дійшло, що ми пішли, звернулися в захист споживача, в міліцію, і так дійшло до суду, до Котляревського, а тепер вже апеляційно. Скажіть, будь ласка, у всіх однаковий сценарій цієї ситуації? Будь ласка. Так, всіх всі аналогічно, так само. Вас так само було? Так, ви коли сам. До неї звернулися? Це коли було? Це було в 15-й рік, червень місяць. Коли ви зрозуміли, що вас обманюють, що вам не виконують? От як тільки пройшов місяць, на який вона на словах сказала, через місяць, значить, будуть меблі, пройшов місяць, я зразу до неї звернулася. І побачила, що то з того ніякого толку не буде. Після якого часу ви почали звертатися вже, до споживачів, в міліцію? Зразу. Одразу це після місяця? Після місяця. Зразу ми звернулися в інспекцію захисту прав споживача. А вона нам сказала, там нам юрист сказала, ви вже тут сьомі, не думайте, що ви перші. І все. І так зразу сказала, пишіть заяву в міліцію. В міліцію ви коли подали заяву? Зразу ми всі пішли. Ні, не всі, не разом ми пішли. А тут же, от як мені порадила інспекція піти в міліцію, я зразу пішла в міліцію, написала заяву. Тепер питання до пана адвоката. От як от ця ситуація, це от на вашій власне практиці, це часто трапляється? І чому це так трапилося? Напевно, тут треба почати з того, що почав мій колега, особливо подобається мені теза про політиків. От, на жаль, їх рідше притягують до відповідальності, як у нашому випадку. Проте я хотів би зауважити, що всі наші гості говорять про одне і те ж. Домовилися на словах про терміни. Уточнюємо, а ви домовлялися на словах, чи була якась угода? Ні, ми маємо до. В нас є угода, але там не вказаний термін. Ви не зрозуміли, я уточнюю. Угу. Мається на увазі, домовлялися на словах про терміни, про строки виконання. Так, це на словах було. От, в договорі не стояло строків виконання. Таким чином цей договір безстроковий. Гаразд, але дивіться, от зразу запитання. Люди ж мають чеки про те, що вони оплатили послугу. Так, там, вона 60 не відмовляється, що вона гроші брала? А вона що каже, не брала? Вона каже, я брала, але термін виконання договору ще не настав, тому що його в договорі нема. Це біда. Біда в чому? Біда в тому, що, як мій колега сказав по студії, про те, що люди самі хочуть себе обманювати. Зауважте ще Я думаю, що ніхто з учасників нашої програми не хотів себе обманути. Несвідомо. Я завжди, пане Юр, ми з вами не раз говорили, про що я говорив постійно. Коли болить в боці, йдуть до доктора, не до коваля. Йдуть до хірурга чи там іншого, а не до зубного. Хтось з наших колег по студії перед тим, як укласти договір, звертався до юриста? Оставимо запитання. Ви зверталися до юриста перед тим, як підписували цей договір? Ні, не зверталися. Ну, дивіться, але, пане Іване, у нас ще немає такої практики, мені, щоб за кожним договором звертатися. Навіть в банку. Банку видають картку тобі. Це вже навчило. І повірте, я після до всього я ще працював в Службі безпеки банку, так? І коли звільнився з банку, я почав працювати якраз з позичальниками. По сьогоднішній день люди до мене, які консультувалися по питаннях банківських, так? По сьогоднішній день приходять перед тим, як зробити якусь відповідну чи покупку, чи якийсь крок в житті зробити, приходять і консультуються. Незважаючи на те, що я доволі зайнятий, знаходять можливість вечором, коли там 5-10 хвилин, почути думку. Навчить біда. От ці люди, я переконаний, що в майбутньому, якщо захочуть купити якусь річ, чи вкласти кудись гроші, спочатку підуть до юриста. Тому що з чого починаю? Ви мене запитали як адвоката, так? Я вам скажу, з чого я починаю справу. Я починаю з вивчення. Дайте мені документи, я вивчаю контрагента. Я збираю по ньому довідку, тобто інформацію, який в нього є життєвий шлях. І я переконаний, що якщо б це вони самі ж досліджували, то вони б виявили, що це вже не перше. Але чомусь цього не зробили. Тим більше, юрист би зразу проаналізував, він би сказав, принесіть мені договір. Якщо договору вона би не дала, то юрист би пішов з людиною, почитав би договір і вніс би туди свої правки. І цей договір був би не на одній сторінці, а як мінімум на 4-5. Це як мінімум, тому що цивільне законодавство доволі об'ємне. От тоді воно могло було би бути по-іншому, тому що
шахрай, коли приходить юрист-адвокат, він з тобою справи не хоче мати. Він тобі не підпише договір на 5 сторінках. Навіть банк не підпише договору, відходячи від своєї типової форми. Це означає, що краще з ними справи не мати. От і все. Ми продовжимо, але я зараз, ну, перше, що хочу підсумувати, це для глядачів, що зараз ми можемо зробити висновок такий, що в час, коли шахрайство нас зараз, а це час, коли є економічна криза і є соціальна напруга, шахрайство процвітає, то треба от всі ті кроки, які пов'язані з купівлею речей, які дорожчі, як ми говорили перед ефіром 51 гривні, треба, і укладаємо угоду, треба консультуватися з юристом. Для того, щоб вас не обманули. Бо де вас обманять, ніхто зараз не знає насправді. Тепер наступне. Ми ще спілкувалися з поліцією щодо цього питання, зі слідчим, і зможемо зараз почути його, якби, версію того, як це відбувалося, і його певні якісь судження щодо цієї справи. Отже, це буде в нас матеріал, про шахрайство щодо меблів. Люди почали звертатися ще з серпня 2015 року. Там було близько 20 заяв, де люди зверталися про те, що приватний підприємець, який працював в місті Тернополі під приводом виготовлення меблів від торгової фірми «Командор», заволодівала грошима в різних сумах, хто які там собі меблі, кухні, гарнітури, шафи-купе в такому плані. Специфіка такого шахрайства – це був договір. Договір без терміну виконання замовлення. Тобто особа вказувала в усній формі людям про те, що вона виконає за тиждень-два, але так воно тягнулося місяць, два, три. І чим більше воно затягувалося, тим більше було звернень громадян, тим більше була, накалялася ця вся ситуація з нею. І, ну, тут спочатку, якщо б це було декілька звернень, ну це, звичайно, би були цивільно-правові відносини, тут важко би було довести те, що дійсно людина не мала наміру виконувати зобов'язання, а просто заволодіти шахрайським шляхом грошовими коштами. Але оскільки було дуже багато звернень, і в зв'язку з цим вже було вияснено, що це дійсно таки були шахрайські дійства зі сторони даної особи, що вона не мала наміру виконувати умов договору, а просто брала гроші в людей. Про яку кількість осіб йдеться? Ну, минулого року це було близько 25, ну зараз я не можу вам сказати, там 5-6 осіб, що зараз звернулися, чекають. На даний час по тих, по 25, ну там десь близько 25, я не можу так конкретно зараз вам сказати, вже справа направлена до суду. А оці, що звертались люди у 2016 році, ще на даний час проводиться досудове розслідування. Скажіть, будь ласка, а про яку суму йдеться, власне, яку вона взяла з усіх людей, але замовлення не виконала? Я не можу вам конкретно вказати. Тут треба підраховувати. Це в кожної людини були різні суми. Хтось здавав там 10 тисяч гривень, хтось 3-5, хтось 20 тисяч гривень, хтось більше. Тобто в кожної людини була різна сума, кожне замовлення мало свою ціну. І тому підрахувати я вам не можу так. А після якого терміну невиконання замовлення люди зверталися вже в поліцію? Люди почали звертатися в поліцію, це було вже місяць, два, три. Вони почали ходити під офіси, там збиратися і організовуватися. І тоді вже вони відповідно йшли як в відділи поліції, так і зверталися в прокуратуру. Вони спочатку попередньо зверталися в захист прав споживачів. Оскільки це невиконання умов усного договору, це є приватний підприємець, тобто вони б мали на неї вчинити якийсь вплив. Оскільки там результату не було, вони почали всі звертатися в поліцію. По-нашому було відкрито кримінальні провадження по статті 190 шахрайства, і було даній особі як пред'явлено як підозри, так і направлено справи в суд. За цей рік, кажу, ще проводяться досудове розслідування на даний час того, що
мусить вияснитися деякі нюанси по тих чи інших фактах. В кожного різні там і умови договору були, і умови виконання, і вона деколи гроші брали працівники, які там працювали, яких вона наймала, деколи гроші брала вона. Тобто треба ті всі нюанси вияснити, чи вона заказувала ті відповідно меблі, не заказувала. Тут треба трохи, щоб мусить пройти час, щоб вияснити дані всі нюанси, і тоді знову ж таки буде пред'явлено особі підозру і направлено справу до суду. Поки що триває досудове розслідування і розбираємося в даних фактах. Як ця підприємець пояснювала поліції, що вона не виконувала замовлення людям? Ну, вона вказувала переважно на те, що скрутне матеріальне становище, стрибок, курс долара, і вона замовляла меблі, ті комплектуючі в доларах, а зараз долар зріс, і в зв'язку з тим в неї от не виходить. Вона не говорила, що вона шахрай, я заволодівала грошей, я верну. Вона всім розказувала, всім тим потерпілим, вона всіх годувала завтра, за тиждень, за два, за місяць. І ну, просто людям воно накипіло за той час. І вони вирішили всі звернутися в суди. А після суду, от який вже відбувся, і зараз є апеляція як з однієї, так і з іншої сторони, були повернені якісь кошти особам, які потерпіли? Ну, я не можу вказати. Я не, в тому, в даному факті я не можу нічого вказати. На вашому досвіді, як часто такі шахрайства трапляються? Ну, на даний час такі шахрайства трапляються не дуже часто, але є такі люди, які дійсно от займаються суто такою, таким видом, що інакше вони не можуть. Мене цікавить, власне, вирок суду. От чим закінчився суд? І чому ви подали апеляції? Ну, ви, зокрема, теж, ваша сторона. Будь ласка. Хто з вас там відповість? Суд, як ми знаємо, її присудив 3 роки позбавлення волі. Пане юрист, ви, може, ви не знаєте, але ми це прекрасно знаємо, бо ми були там і ми все прекрасно чули. А в мене таке відчуття, що ви відстоюєте права Білусу і Мар'яни. Ні, ми ще... Давайте... Ні, ну я так бачу по тому юристу. Ви просто в контексті ще до дискусії, до ефіру зараз якби це сприймаєте. Ну. Тобто вирок був і це було 3 роки. Ну, на жаль, зараз ми на руках не маємо цього вироку. Ми подали в апеляцію, бо ми знали, що вона подасть на апеляцію. Ми зразу дали зустрічну, щоб ми не програли цієї справи. Ну, і така ситуація. Угу. Але результатом вироку ви задоволені? Ні, не задоволений. Я б хотів, щоб 5 років всім дали за таке. Вона ошукала людей мінімум на 500 000 гривень. Скажіть, будь ласка, а ви спілкувалися ще після того, після вироку з нею, і чи очікуєте, що вона поверне вам ці кошти? Ми всі очікуємо, що вона поверне ті гроші. Вона мусить їх повернути, бо нам ті гроші з неба не впали. Зрозуміло. Тобто ви зараз чекаєте на нове засідання суду і чекаєте результату апеляції. Наскільки я розумію, вже було призначення суду, але... Так, да, вже пройшло, да, 9 листопада. Але він не відбувся. Не відбувся чому? Ну, бо вона не явки, зв'язку не явки. Дякую. І ще до вас, пане Теодозіє, чи маєте ви якусь інформацію, загалом, яку суму вона винна людям, оцих 25 осіб, які подали заяву в поліцію? Ну, десь півмільйона. Півмільйона? Приблизно, сума. Пане Іване, от ця ситуація, вирок суду і взагалі обставини, про що вони говорять для вас як правника? Ну, окрім того, що треба, звичайно, брати юриста, коли укладаєш угоду. Відповідаючи на ремарку звинувачення, скажімо так, колеги по студії про те, що я захищаю десь іншу людину. Ну, для глядачів пояснимо, що десь була у нас дискусія перед ефіром, і якби йшлося про те, що
тут є певні нюанси, враховуючи оцей договір. Так? Так, тому це, напевно, буде трошки неправильно. Я в цій студії не як адвокат, а як правник, щоб дати якісь загальні хоча б уявлення про право. І поради, власне, так, людям, які на студії. Тому я говорю про право. Право от іменно так на це дивиться. Мені і складно, воно не емоційне. Воно не емоційне, це суха наука. Там, де є емоції в адвоката чи в юриста, ти справу програєш. Ти мусиш рахувати все, кожен крок, і причому крок кожну прораховувати кроки свого опонента, тому що в суді у нас змагальні сторони. Оскільки ви подали апеляцію, вони подали апеляцію, вас чекає таке саме судове засідання, як і було в першій інстанції, і цілком ймовірно, що можна припустити, вирок може бути скасований, і людина може бути оправдана. Чому? Такий варіант може бути. Чому? Я не кажу, що так буде, але чому? Чому? Тому що суд може прийти до такого висновку. Якщо будуть надані певні факти. Так, звісно. Ну давайте проаналізуємо ті факти, які ми отримали тут в студії. По-перше, договір був письмовий. Люди домовилися, так? Так. Договір про виконання робіт має містити певні реквізити, тобто підпис сторін, предмет договору, дату підписання, дату вступу, дату закінчення. Але цивільне законодавство каже, що сторони на свій власний розсуд несуть ризик по договору, і вони на свій власний розсуд укладають цю угоду. Вони можуть відступити від певних положень, і вони тут свідомо, ніхто з наших колег тут в студії чи інших людей не довів, що він несвідомо це робив. Да? Всі ну, свідомі слідчі, люди. Слідчий якраз говорив про те, що вона говорила про те, що ну, вона не шахрайка, йдеться про те, що криза, стрибок долара. Так, власне, про що долара, я вибесіду. Так пояснює. Люди самі уклали цей договір, люди самі його читали, поставили свої підписи і свідомо відійшли від тези, що договір має безстрокову дію. Наступне. Ця особа, яку зараз судять, да, вона ж не каже, що вона шахрайка. Ключовим моментом тут було би, да, я шахрай, я отримав з метою не повернення цих коштів і не виконання робіт. Але ж вона каже, я замовляла, якщо буде доведено, ну, на мою думку, як адвоката, скажімо так, от колезі по студії відповім, якщо б я захищав ту людину, і якщо б виникло питання в суді про те, що вона має договір, укладений з тою ж фірмою «Командор» і перечислена хоч 1 гривня, готуйтеся до найгіршого. Це право, сухий закон. Раз, що людям в цій ситуації... Ніякого договору немає. Ніякого. Мені складно судити, знову ж таки, з інформації, яку ми отримали тут. Мені складно про це судити, я не бачив, по-перше, вироку, я не знаю матеріалів. Шановний, я вибачаюсь, але це вже все доказано, це вже все пройшло. Я ж коли пояснюю. Вже був суд, там всі вже докази були, що ніякого вона договору з Комодором не мала, це доказано. Доказано, що шахрайство, її присуджено 3 роки позбавлення волі. Про що може йти мова? Ну, бачите, ви навіть не знаєте, чуєте. Про що мова ви йдеться? Ви мене не чуєте, я тільки я що вас сказав, не що ми я... Ми одного не розуміємо, певно. Гаразд. Ще один нюанс, бо так розумію, що йдеться про особливості цього вироку. На жаль, тексту ми тут в студії не маємо, але є інші потерпілі, з якими я спілкувався ще упродовж цього тижня, і хтось з них не прийшов з певних причин до цієї студії, але обіцяли, що вони можуть зателефонувати. Так ось, шановні, якщо ви нас зараз дивитеся, і ви маєте власне вирок на руках, то ви можете зателефонувати студію і зачитати його для того, щоб ми так предметніше говорили по результатах. Будь ласка, пане Андрію. Ну, я вступлю в таку дискусію, скажімо так. Тут на лице необачність, довірливість схличної точки зору і невміння оцінити ситуацію. Дивіться, сказано, не перші, 25 осіб вже ошукано, і повірте, що це вершина айсбергу. Я знаю, що так. Вона попередньо намагалась віддавати частиною і не допустити цієї масовості. Тобто вона 3 позови була, 4-му вона намагалась повертати, щоб ну, не набути тих до речі, ознак шахрайства. До речі, от масовість, я спілкувався з слідчим, якраз було ключовим. От, бо якщо б це було 4-5, та вона це ключовою ознакою раніше... порушення кримінальної справи. Якщо б це було 4-5 випадків, ніхто би кримінальної справи не порушив. А оскільки вже назбиралося 25,
кримінальну справу. Це 25 офіційно, розумієте? А скільки частково було? Тобто люди, скажімо, перед тим, як нести гроші, і в таких сумах, де 60% чи 100%, мали би поцікавитись, а кому ви зробили, так? А якісь відгуки в інтернеті? Або ж наштовхнутись на десятки скарг, тобто вже десятки скарг і багато років йде. Тобто люди тільки звернули на це увагу, коли виникла проблема. Кажуть, як той мудрий селянин, який став закривати стайню, коли вовк кобилу з'їв. Розумієте? Тобто, якщо це явище було, то, відповідно, можна було це відслідкувати до того. Шахраї – це еліта злочинного світу. Еліта, розумієте? Шахраї, вони розумні, вони дуже інтелектуальні, вони прекрасні психологи, щоб війти в довіру, причому вони добре розбираються в праві. От злодії в законі, наприклад. Всі знають, що є багато злодіїв в законі. Але попробуйте юридично його посадити. От Аль Капоне. Напевно, всі чули про Аль Капоне. Та він десятками вбивав людей, розумієте? І намагались його юридично притягнути до від... Всі знали, що це злочинець. Але його посадили, знаєте, за що? За несплату податків. Тобто його за інше не могли довести, нічого. Він вбивав свідків, він підтасовував, він наймав юристів і так далі. Тобто право – це документ якийсь. І відповідно шахраї, вони на вищому рівні організації, скажімо, ніж розрізнені їхні жертви. Причому це з цього ми можемо зараз зробити висновок, пане Андрію, що потерпілим, які ще не подали заяву до міліції, тепер поліції, мають це зробити. Друге, всі, хто потерпів в даній ситуації, повинні об'єднатися і разом діяти. Так, це як хижак і жертва, розумієте? От хитрий інтелектуальний хижак і слабка психологічна жертва. Їм дуже вигідно, щоб жертва була одна. Ну як слабкі травоядні захищаються? Вони згуртуються разом і дають відсіч хижаку. А дивіться, вони це ще такий простіший спосіб шахрайства. Люди намагаються, шахраї зазвичай, вивести жертву з рівноваги. Це біля онкоцентрів, це кладовища, це пенсіонери позбавляються останніх заощаджень. Розумієте, вони біля онкоцентрів будуть крутитися, коли людина відчає і їй не дають ніякі надії. І цей шахрай буде продавати їй за шалені гроші лікарства, які не дадуть нічого. Розумієте? Тобто викачувати. Тобто це люди, які цілеспрямовано це роблять. Розумієте? І відповідно вони маніпулюють на тому, що людина завжди хоче чудесним шляхом зцілитися. Або дешеві меблі одержати. Або ж омолодження, схуднення, швидкий заробіток. Та відкрийте інтернет. От зараз. Добре, омолодження, добре. Схуднення, швидкий заробіток за такі-то гроші. Відповідно, або ви хочете, або не хочете. Вибачте, будь ласка. На то ми звернулися в захист споживача. Чого захист споживача? Скільки людей звернулося? Він не може захистити людей. І він до того ще до нас люди зверталися. І захист споживача ходив до неї. І скільки він їй штрафів наложував на ню. І вона їм теж того штрафу не заплатила. Вони навіть себе не захистили, не то, що вони нас мали захистити. Ну, це цікава ситуація, я попрошу, пане Андрій. Приклад, коли навіть Янукович подав оскарження в міжнародний суд і юридично виграв. Тобто ви на словах праві, і всі глядачі це бачать, що справедливість на вашому боці, але право на її всі боці. Всі бачать, як захист споживача. Не зовсім на її боці, бо був вирок суду, пане Андрію. Ну так, але вона цим користується. Пане Іване,
Поясніть оцей якраз юридичний нюанс. Чому захист споживачів не зміг захистити людей, які свого штрафу забрати, штраф що її штрафував? Чому тут? То, чому він людей навіть не може захистити? Що то в нас за захист споживача? А ми для того тут і зібрались в студії. І бачите, тобто ситуація на бачу, вашу користь має бути, щоб інші далі побачили і убезпечились. Розумієте? Шахраї бояться розголосу, чистої води. Вони люблять мутну. Тобто зараз ми стали більш-менш на свої місця. Але ми вже більше року ходимо по судах, по міліціях, і її дали скільки працювати, що ще люди після нас, вона заволоділа. Ну, але дивіться, пані Галина, тільки ви до нас звернулися, ми зразу про це зробили. От розголос, справді, це дуже важлива річ, і цього шахраї бояться. Треба її прізвище назвати. Будь ласка. Пане Іване, поясніть щодо Щодо захисту прав споживачів, куди ви звернулися? Я думаю, що вони відреагували. Мені складно говорити, що вони зробили, але судячи з ваших слів, вони притягнули її до адміністративної відповідальності. Тобто дали штраф. Це їхні повноваження. Вони не мають права відкривати кримінальне провадження. Тобто вони діяли в межах своїх прав? В межах своїх прав і повноважень. Все. Далі ви звернулися в поліцію. Поліція в межах своїх повноважень відкрила кримінальне провадження, провела досудове слідство. Слідчий прийшов до переконання. Знову ж таки, ми в студії тільки що бачили сюжет. Ну, якщо ви зауважили, цей молодий чоловік, він оперуповноважений. Тобто він опер, він не слідчий. Він не володіє повністю даними, які і матеріалами, які зібрані в матеріалах справи. Це міг би дати більшу оцінку слідчий, так? Мені, знову ж таки, по цій справі складно судити, тому що я не бачу матеріалів справи. Це дуже важливо. Повірте, що кожна крапка в юриспруденції має дуже велику вагу. Знаєте, то речення? Казніть, нельзя помілувати. Поставив кому не там, і змінилася вся суть. Стосовно захисту прав споживачів і його ефективної діяльності, напевно, тут слід зауважити інше. У нас переважна більшість органів так працюють. Про що ми говоримо? Ви знаєте, в якій ви ситуації? Гаразд. Ви спілкувалися, от ще раз питання. Чи виходить зараз на зв'язок власниця жінка? Не виходить. Ні, не береться. Я вчора до неї дзвонила, і вона не виходить на зв'язок. І вона навіть і вже не дає, от, хоч би вийшла, хоч би дійсно якийсь крок зробила, бо вже виграли ми на Котляревську, дали їй 3 роки позбавлення волі, і щоб віддала людям гроші, повернути всі кошти і нам, і захисті споживача. А тепер на апеляційному, і вона ніякого поступку не робить. Ми теж намагалися, власне, зв'язатися з цією людиною і завітали, де вона мала би проживати, за цією інформацією. Це ваше право говорити, що це за людина. Ви можете все озвучувати, що вам, ви хочете. Якщо ви хочете. Зараз ми даємо цей матеріал, власне, що ми там побачили і куди ми йшли. Це, тобто ми відвідували іншу сторону, якої там не було, але трошки поспілкувалися із сусідами. У цьому під'їзді проживає жінка-підприємець, яка не виконала замовлення і не віддала гроші клієнтам. Від людей дізнаємося, що жінка квартиру орендує. Піднімаємося на 4-й поверх. На дзвінки та стук відгукується тільки собака за дверима. Пробуємо зателефонувати підприємцю за номером, який надали потерпілі. Ніхто не бере трубки. Опісля намагаємося поспілкуватися із сусідами. А ви спілкуєтеся часом з нею? Ні про що не спілкувалися? Ні. І не знаєте, чим вона займається? Не знаю зовсім. Я з нею спілкуюся, навіть не знаю, як її звати. Тому тотально більше нічого не скажу. Решту сусіди на камеру говорити не хотіли, але повідомили, що рідко спілкуються із пані Мар'яною. Кажуть, приємна жінка. Про те, що вона займалася бізнесом і що винна гроші клієнтам, не знають. Як ми бачимо, справді от люди про неї практично нічого не знають. Будь ласка, пане Іван. Так, не те, що нічого не знають. Зауважте, останнє. Приємна жінка.
Так. Це те, що говорив мій колега. Спілкуються. Це свого роду, як вам, дійсно еліта злочинного світу, тому що дуже серйозно підковані психологічно. Ніколи не скажеш, що це шахрай, без спеціальної підготовки. Ну, до того всього, наша, темою нашої передачі, хоч є от цей випадок, я хочу нагадати. Зовсім недавно було, я зустрічав це і в інтернеті, а така сама схема була з встановленням вікон. Скільки людей поплатили гроші, ні одного вікна не поставили. Це та сама схема. Тобто вони зараз пішла така тема шахрайства, масове явище. Вікна, меблі, тобто залучення великої кількості людей. Так, в іншій студії у нас там бачу шум, є бажання висловитися. Будь ласка. Можна звати, що то за людина? Будь ласка, називайте. Так. Це людина Білоус Маріана Алімівна, яка проживає на Вінниченка 11, квартира 16. Робила замовленнями, робили на Замковій 5. Так, тим більше її чоловік працював, оформлений був в Подолянах. Я туди заходила, в ті Подоляни, то вона, там сиділа її дочка в тім офісі, і сказала мені, мама всім нормально робить, тільки вам не вгодила. І тут приходили клієнти, я була відмовила, кажу, що вона от скільки людям не зробила замовлення, люди приходили туди брати замовлення. Вона дзвонить до мене, Галя, ти що там робиш? Я кажу, як що, нічого не роблю, віддай мені гроші і я піду. Зараз як мій чоловік приїде, я не знаю, що тобі буде. Приїжджає вона з чоловіком, я там сиджу, вона з чоловіком приїхала, залишилася в бусі, чоловік зайшов і каже, що ти тут робиш до мене, а ну виходь звідси. Крик зробив, я кажу, я вийду тоді, коли ти мені віддасть гроші. А він каже, я в тебе не брав, вон вона сидить в бусі, каже, йди до неї, нехай вона тобі віддає. А я кажу, то твоя дитина? Він каже, моя. Жінка твоя? Моя. Разом живете, разом спите, з одного баняка їсте, віддай мені, будь ласка, гроші, я тоді звідси піду. Він до дитини каже, вийди, і закрив цей офіс. І там люди ще на Подоляна скільки замовлення робили. І тоді якраз я попала, ще раз прийшла, попала, що люди замовляли. Вона каже до мене, Галя, будь тихо. Каже, тому що це мої знайомі, вони приїхали з Італії, дуже велике замовлення роблять. Я поїду до них, зроблю заміри, і я тобі гроші поверну. Добре, я тих людей не відмовила. Я то ходила, вона ні знову перезвонила мені після четвертої, перезвонила, то ще вони мені гроші не дали, то ще я не зробила. І так вони ні день, вона не віддає і трубки не бере. І за офіс, що на Замковій 5, вона теж там теж підняла, тобто кримінальна справа теж передають, вони виграли і не можуть нічого в неї забрати на 130 тисяч. Жінка... До речі, ми цю жінку запрошували, але, на жаль, вона не відгукувалася. Ми один раз, коли вона десь там їхала в автобусі, поспілкувалися, але потім вона просто не брала трубки. Я намагався її запросити. Тут така ситуація. Ви коли вже от побачили, що вона не віддає кошти там і не виконує замовлення. Ви пробували це в інтернеті з'ясувати, хоча б в інтернеті? Хоча на той час, напевне, мало було інформації. Була преса, ми в газеті були, в Ріа Плюс були. Ні, це одразу було після місяця, скажімо, тоді ще не було, напевне, інформації. Чи була? Після місяця того, коли вам не виконали замовлення. Ну ні, пізніше вже, коли ми зверталися, побачили, що вона нас обманює. Тоді вже вийшла газета, і в інтернеті було. І це ці... коли було? В який час? В жовтень місяць. В жовтні? Так, так. Було. І це, і тоді вже дзвонили всі по інтернеті в той командор. Тоді я ходила. Вона вже до того, що вона мені вже розписку написала, що вона мені поверне гроші. До 30 жовтня вона мені поверне гроші, заказує собі меблі на іншій фірмі. А я тобі гроші поверну. І так до нині не повернули. Я заказала на іншій фірмі, теж командор заказала на Степана Бандери, там, о, і 11. То вони мені зробили, що навіть місяць чи два чекали на гроші, щоб вона мені віддала, і я їм повернула. Люди нормальні. І вона мені так не віддала, я позичила і повернула гроші. І вона мені до сих пір не віддає гроші. Хоч розписку написала. А, розписка є, що має віддати. У мене гроші. Є. Є розписка, пане Іване, що ну дивіться, є чек. Це звичайна така письмова, проста письмова форма правочину з точки зору права. Ну, я розумію, але ну дивіться, це така ситуація, бо одразу ж, як тільки ми говорили про те, що є якісь ознаки шахрайства, а в даній ситуації, якщо ви говорите про еліту шахрайства, тобто людина все так облаштувала, що важко будь-кому, от коли він зайшов в цей офіс, зрозуміти, що його можуть обдурити насправді.
Окрім договору, але погодьтеся, що в нашому суспільстві рідко хто наймає адвоката, щоб просто елементарну річ, яку він купує, і цей договір має людина чек, вона думає, що вона може себе захистити, окрім цього є ще розпис про те, що гроші поверне або виконає замовлення. Як себе захистити в такій ситуації? Бо насправді таких, напевне, що договорів є дуже багато. Дуже просто, ніяк. Повірте мені, от на цю тему, скажімо, я маю досвід ще і праці виконавчої служби. Я буду з вами щирий і відвертий. Боргів не повернуть. Тому що ця категорія людей, вона на собі, тобто на реєстрації на собі, ні автомобіля, ні квартири, ні будь-чого іншого, навіть холодильника на ній нема. А тобто не наступає якась відповідальність там на чоловіка, наприклад? Якщо це спільне майно подружжя. Але я переконаний, що ні чоловіка також нічого нема. І виконавча служба, я тільки от перед передачею ознайомився відповідь Державної виконавчої служби. Виконавча служба відкрила виконавче провадження, прийшла, перевірила, не встановила майна, на яке можна звернути стягнення, тобто забрати, продати, людям віддати гроші, і закрила виконавче провадження. Все, на тому буде кінець. Єдина мета нашої передачі – це убезпечити від таких кроків інших громадян, які нас бачать. І один одному хай передадуть. Тому що в такий складний час, це дійсно такий час, що люди хапаються на якісь такі... І повірте, без професійної підготовки їх не вирахуєш. Вони настільки професійно вводять в оману людей, що не вирахуєш. От я так правильно зрозумів, якщо я правильно зрозумів. Вона знімала дорогий офіс, за який також не заплатила. Як ти можеш, не будучи досвідченим, я скажу більше... Працюючи в виконавчій службі, я мав досвід стягувати гроші з одного шахрая на користь одного з, вже там його нема, так? Одного з дуже високопоставлених працівників обласної прокуратури. Тобто навіть підковану людину в праві, хороший шахрай, так, може обманути. Так, і суми там були не такі, як в вашій кухні. І в даній ситуації, от ви сказали про, людина проста прийшла, хоче взяти меблі, а йдеться про оренду майна, підприємець, теж займається підприємницькою діяльністю, дала в оренду, і ця теж змогла її надурити. Власне, про що ми ведемо бесіду? І не йдеться про 2-3 тисяч. 130 тисяч. 130 тисяч, тобто це... Упродовж року, скажімо, напевно, людина не оплачувала просто Звісно, вона просто, щоб не платити гроші, я вам скажу, що спрацювала банальна жадібність. Я так собі гадаю, тому що як воно працює? Шахрай приходить і каже, наприклад, давай я зніму в тебе офіс, скільки ти хочеш? Грубо кажучи, 1000 гривень. Так, ні, я тобі дам 1,5. Але я тобі з часом буду віддавати, добре? Можливо, 1800 навіть дам. Все, Богу дякувати, до кінця року він... Тобто без угоди, без нічого? Може бути і угода, але ж спрацьовує що? Телефонний дзвінок у нас є. Так, маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Алло. Так. Добрий вечір. Добрий вечір. Я вибачаюся. Тільки що мужчина говорив, він представник виконавчої служби. Як може бути так, що в центрі міста, біля міської ради, біля облради, знаходиться офіс цього магазину, так? 5-6-7 років, більше навіть він був. Це як не було ніяких перевіряючих служб, ніхто не перевіряв, ні по податковій, ні по чому, ніхто не звертав увагу, що це вже є афера. Люди зверталися з міста, з областей, навіть були люди, які приїжджали з Хмельницької області, з Рівненської області, замовляли. Ніхто нічим ніколи просто не цікавиться. Коли стається біда, люди звертаються до вас, на телебачення, до радіо. Чому так? Є якісь податкові, є звітності, десь мало бути щось не так. Дякую вам. Наскільки розуміється, теж людина потерпіла. Вона податково винна. Дивіться, але одразу кажу, що пан Іван не представник виконавчої служби на даний момент, він правник. Він у нас присутній, як експерт справа. Він був колись в виконавчій службі. І не тільки. І не тільки. Саме по собі наявність офісу, наявність вивіски,
не є порушенням закону, ні цивільного, ні кримінального, ні адміністративного. І, напевно, податки вона платила, бо інакше податкова без неї таке взялася. Не платила. Ні, вона винна в податкову, вона винна в пенсійний, вона винна всюди. З точки зору права, вивіска – це називається публічна оферта. Тобто заклик до дій. Пропозиція. От на цю пропозицію люди і прийшли. Стосовно того, несплата податкової, це вже зовсім інше питання. Тут треба з'ясовувати, чи була в неї господарська діяльність, і яка, і який фінансовий результат, чи є заборгованість. Ви знавали, пані Теодозі, ви знавали це де? Що це виконавча служба мені сказала. Ну, то може є Аль Капоне. Це питання перекриють за іншим питанням. Причому представник з командору сказав, що стосунку до цієї жінки ніякого немає. Так, він приїжджав на суд, як свідок. Це тільки вивіска, так. Але не фірма юридично. От, власне, якщо б займався цим правник, який має уявлення про це, перевіряє коло осіб. Тобто, що робиться? Ви уклали договір, так? Ти представник командору чи співпрацюєш з командором, бо ти в нього замовляєш меблі? Добре, ми підписали угоду, але давай такого. Покажи мені договір з командором, з цим підприємством. Є в тебе? Ні. На сьогоднішній день дуже складно, що я вірю людям в чому. Тому що навіть тобі можуть дати договір з печаткою, бо наявність хорошої комп'ютерної техніки дає дуже багато можливостей. Але ще ніхто не відмічав, не відміняв простого, звичайного, доброго телефонного дзвінка в той же самий командор і спитати: друзі, у вас є укладений договір про співпрацю, про замовлення меблів з таким-то підприємцем? Ні, немає, не чули це про нього. Це ваш представник, чи ні? Ну, це ми заднім числом сьогодні, да, такі мудрі. Я говорю не про заднє число, я говорю про те, якщо би люди прийшли і сказали, у нас є угода на 20 тисяч гривень, будь ласка, дайте мені кваліфіковану відповідь, не усну, а дайте, як працює правник. Якщо ви хочете усну відповідь, він може дати зразу про те, про що ми зараз говоримо. Але якщо ви з ним укладете угоду, щоб він вам сказав точно, чи варто вам з цим працювати, чи не варто, то він візьме тайм-аут, час, він перепровірить усе, навіть шляхом направлення адвокатських запитів. Це буде час, це буде дорожче, але це не буде настільки дорого, як замовити меблі і не отримати. Гаразд. Все одно, що на сьогодні, як повинні працювати правник, от як людям сьогодні працювати? Тобто, як їм своє, як то кажуть, відбити? Тільки в системі права. Іншого варіанту немає. Якщо вони вони мають згуртуватися. Ви розумієте правильно. Справа в тому, що шахрайство, це в нас є 190. Відповідальність в нас є одна. Так? Якщо зараз люди, навіть маючи рішення суду на руках і прийти, ну, скажімо, грубо, це не... Не одні такі випадки були, коли, маючи навіть рішення суду, прийшов вимагати і фізично впливав на іншу людину, боржника. Оце вже стаття набагато гірша. То тільки працювати в системі права. Бо не може десь вимагати гроші самому в позаправовий спосіб. А тільки зараз відстоювати апеляцію і звертати увагу суду на те, щоб... Тобто збирати всі факти і таким чином... Звертати увагу. Я не знаю, який вирок. Кажу, 3 роки, але я не бачив вироку. Я не знаю, чи дали це реальний термін покарання. Домагатися реального терміну покарання. Шахраї, вони мають не так страх, як холодний розрахунок. Він реально розуміє. Якщо він, народною мовою, загримить на 3 роки, то він втратить 3 роки. Хіба як топ, то він готовий відсидіти 3-5 років. Так? Ми маємо реальний приклад, це можна назвати афера з будовами, ми знаємо це прізвище. Так? Ну, тобто це можна відсидіти кілька років, так? Відсидітися кілька років. І бо мати сума, яку винен... Так. В даному ж випадку неспіврозмірна, значить, термін ув'язнення з тими коштами. Вони шукають туди можливості закрити це питання. Тому їм треба об'єднуватися і прагнути до того, щоб був реальний термін покарання. Це який реальний? Ну, в народній мові тюрма. А, ну такі тюрми й дали. Я не так вона не сидить. Ну, а от я теж дивуюсь, чого вона не сидить. А, ну, до кого це? Чого вона? Теж вас, пане Іване, з'ясуємо, чому в даній ситуації... Чого її не арештували? Бо люди справді цього не розуміють. Чому, якщо дали вирок, то чому не... Мені складно про це говорити. Ну, якщо... За загальним правилом, як би мало воно відбуватися? Якщо, наприклад, суд прийшов до переконання про те, що їй треба ув'язнити, тобто реальний термін покарання тих же самих 3 роки з відбуванням...
міри покарання в колонії, наприклад, загального режиму, так? То суд міг би спокійно її взяти під варту в залі судового засідання по причині того, щоб вона не приховалася, не скрилася до моменту закінчення апеляції. Чи, можливо, вона би в апеляцію не подала, і ніхто би не подав апеляцію, і вирок вступив би в законну силу. Тому мені складно зараз про щось говорити. Я не маю вироку. Цілком ймовірно, що там є 3 роки позбавлення волі з відстрочкою виконання вироку, скажімо, там на 2 роки. Тобто, за колишніми термінами, це 3 роки умовно. Ну, так десь воно може звучати. Я не маю документів, не знаю. Люди стверджують, що немає. Ми просили принести документи, щоб був предмет обговорення. Немає знов документу, тобто навіть ошукані люди, знову ж таки, ну, трошки легковажно до цього ставляться. Вам треба всюди носити ті документи зі собою. Що ви просто, ми будемо? Тобто, допоки ви маєте цю справу, вам треба носити документи зі собою, бо, можливо, на кожному кроці вам треба буде доводити якісь певні факти. Людей, можу сказати, тому що дійсно передача, як убезпечитись від шахрайства, тобто не попасти уже. Але, ну, можу сказати, що більшість шахраїв погано закінчує. Дійсно погано закінчує. Раз, два, три їм вдається. От людина, яка двічі продала Ейфелеву вежу, є. Розумієте? Двічі. Не раз, а двічі продала. І хтось її купив, цю Ейфелеву вежу. Так, розумієте? Тобто це великі гроші. Але погано закінчила там Сонька Золота Ручка, також погано, той же ж Аль Капоне. Тобто навіть такі топ-козирні це води. І відповідно, ну, деякі можуть в правовому полі, деякі можуть не витримати так нерви і не в правовому полі дуже багато з шахраями. Тому що, ну, шахрай же ж не знає, він може на іншого шахрая попасти, а той він має свої, скажімо, бачення, як розв'язати цю ситуацію, так? І відповідно... Пане Андрію, от гаразд, пан Іван наголошує, що це питання тільки в правовому полі, для того, щоб десь не переступити певну межу і потім самому не втрапити на гачок якихось певних питань, які стосуються права і криміналу, і всього решту. А в психологічному полі як можна апелювати до підприємця і зокрема, ну, в даній ситуації до цієї жінки, яка винна гроші чи меблі, не знаю, що, хто хоче на даний момент, чи гроші, чи меблі, і щоб вона виконала свої зобов'язання. Ну, розумієте, це цілеспрямована дія і зумисна дія. І, відповідно, вона на це йшла, це її прагнення. І, відповідно, вона готувалася від свого прагнення, вона може тільки... Причому не з метою повернення. Так, не з метою повернення. Тобто, вона може це зробити тільки під загрозою і сильним тиском. Відповідно, будь-які умовляння не можуть бути. Загроза ув'язнення є тою мірою, яка може це... Звичайно, і тому вона намагалась спочатку кожному четвертому, п'ятому частково повертати, щоб не набути цієї критичної маси. Більше того, вона намагалась зібрати якомога більше і виїхати за кордон. В неї ще забрали паспорт. Розумієте? Да. Тобто вона вже давно могла за гроші, скажімо, 50 осіб, бо 25 це в неї частинка не обмежена кількість. Так. Шахраї як діє? Тобто вони дають вигідні умови. Вона знижує ціни, наприклад, і каже, от у мене ці меблі коштують вполовину, як всіх конкурентів. І до неї за день приносять 100 замовлень. Розумієте? Вона всі 100 бере, їде за кордон і до побачення. То вчасно її зупинили, що вона не виїхала. Бо умисел був такий зробити. Розумієте? Тобто це їй вже не вдалося. Далі, вона намагається все робити спішка – це також ознака, от, чи це циганський гіпноз, все швидко, чи НЛП, нейролінгвістичне програмування. Є цілі технології обману, тобто як обкрутити людину на професійному рівні. Навіювання психологічне є навіть, розумієте? Відповідно, спішка – ніколи не спішити. Вони завжди будуть вдавати успішних людей. Тобто офіс буде хороший печать,
печатка золота і так далі. Уніформу часто використовують шахраї, наприклад, лікар, поліцейський і так далі. Хто до вас прийшов? Ну, приходив поліцейський. Ну, купити форму поліцейського і зайти до пенсіонерки, і... або, наприклад, представляються представниками соціальної служби. До речі, дуже зараз поширена афера. Приходить до пенсіонерів людина, каже, я з соціальної служби. Бабцю, ви чули, що сотки поміняли на нові? Бачили нові сотки? А старі вже будуть недійсні? Ви, певно, собі відкладаєте на смерть? Маєте там це от? Мене прислали поміняти вам на нові, тому що ви не можете самі ходити. Бабця витягує з шафи останні гроші, які вона відклала собі на смерть. І хто до вас приходив? Поліцейський, лікар або представник соціальної служби. Вона навіть не звертає увагу. Тобто оця довірливість і необачливість, далі ознаки шахрая, я би ще хотів сказати, нещирість, вдавана дружелюбність. Тобто вони завжди будуть улесливими. Відволікання від значущої інформації. Коли ви будете хотіти якийсь документ, це переключення вашої уваги і зміна теми розмови обов'язково буде. Тиск на совісті жертви, почуття провини, незручність запитань. Тобто створити ситуацію, щоб було незручно запитувати. Пане щось. Андрію, в іншій студії у нас шум, і я, наскільки я розумію, є питання. Шум, тому що вже скільки є потерпілих, на то в нас є органи, міліція, ні. І як вона може ще ходити, не сидіти в тюрмі, коли стільки потерпілих заявами звернулися, і далі заяви сипляться, і не без того, щоб ще заяви не посипалися. А є такі люди, мені от говорив навіть слідчий сам, що вони за границею і не хочуть з нею судитися, махнули рукою. Є якраз тут вигідно. Гаразд, в мене таке питання. Ви згуртовано цю роботу по судах робите? Чи ви маєте одного адвоката на всіх? Чи ви маєте кожен свого адвоката? Як ви це робите? Як ми робимо? Так, ми просто згуртовано робимо. От всі, як ходили в захист споживача, так в міліцію, так і на Котляревського суду. Ви маєте адвоката, так, який вам цю нас справу? Є, нас є один адвокат, нас є, так. На всіх? На всіх, так. Тобто, ви вироком, якби, наскільки я розумію, ви зараз очікуєте того, щоб вирок виконувався, чи вступив в процес виконання, ви маєте надію, що якраз це буде загрозою того для цієї людини, точніше, стимулом того, щоб гроші вам повернути. Ну, правильно. Ми хочемо, щоб нам повернули гроші. Коли наступний суд буде? То і ми добиваємося. 9-го. 9 листопада. Листопада, так. Чи от тут же питання і до пана Івана, і якщо, наприклад, знову людина не прийде? І чи може вона не прийти на суд третій раз? І чи може суд розглядати справу без неї? Бо тут якби все це впирається в це. Ні. Це кримінальна відповідальність, кримінальне провадження, суд буде з нею, якщо вона не прийде, і в примусовому порядку доставлять до суду. Тобто вже третій раз вона повинна прийти. Хіба надасть якісь... Які? Якісь, я не знаю, пояснення. Попереднє пояснення, чому не прийшла, яке було? Пані Тодозія? Довідка, що вона захворіла. Перша адвокат не прийшла. Не сказала, що була ж на другому. Першого ні її не було, ні її адвоката не було. А на другому її адвокат появився і приніс від неї справочку, що вона в третій лікарні лічить яєчники. От така була ситуація. То така слабкість, що можна на суд прийти. То не є причина. Ну, в нас Кернеса судять на візочку, так що можуть судити і з таким діагнозом. Тобто, насправді, вже якби варіантів неявки до суду немає. Якщо вона не накивала п'ятами, то її доставлять до суду. Якщо. Ще раз оголосіть, коли суд, і хто ще постраждав, але більш пасивний, не такий активний, як ви, щоб всі прийшли на це судове засідання. Так, це дуже важливо, тому що... Масовість, розумієте, є громадські організації, які також мають і певний тиск, розголос і так далі. Чого вони бояться? Тобто вам дали можливість...
розголос зробити свою позицію, убезпечити інших людей від шахрайських дій. Відповідно, зрозуміло, що ви більше хочете забрати своє і все, так? А завдання передачі, ну, більше як не попасти на шахрайські гачки. Ну і пояснити, чому люди потрапляють. Ми пояснили, чому люди потрапляють. Ми вже пояснили, як не потрапити на... У нас ще було в запасі кілька прикладів того, які є нині поширені шахрайства, але, на жаль, через брак часу ми вже про це говорити не будемо. Тому беріть мікрофон, чи ви, пані Теодозія, чи ви разом, і оголошуйте ще раз, власне, обставини вашої справи і закликайте людей. Що, шановні люди, хто ошуканий тею аферісткою, прийдіть, будь ласка, білоусою Мар'яною, прийдіть 9 листопада на суд апеляційний, і будемо добуватися того, щоб її посадити. Назвіть їй місце, будьте... місце суду, тобто адресу суду. Острозького. 4, апеляційний суд. Будемо добуватися того. 14А. 14А, тут поправляй. Отже, тоді ви чекаєте 9 листопада. Так. Після цього... Ну, якщо раптом станеться так, що її не буде, от ваші дії. Мікрофон, будь ласка, беріть. Не бійтеся мікрофона, беріть. Ваші дії, якщо раптом знову її не буде. Самосуд. Які наші дії? Ми такі... Так, ми надіємося, що такого не буде. Що є... Ну... Нам пан юрист сказав, що її зобов'язані вже на третій раз привезти. Тому, шановний пане юрист, скажіть, які наші дії повинні бути, якщо її вже в цей час не привезуть. От поради, будь ласка. Ну, які ваші дії? Ваші дії дуже прості. Ви повинні вимагати від, на даному етапі від суду про найбільш швидке закінчення судової справи. Тут вже, на жаль, не слідство працює, працює суд. Суд, повірте мені, дуже обмежений в часі в кримінальному провадженні, в його розгляді, тому він не буде чекати, прийде вона, не прийде. Якщо вона ще раз не з'явиться, це буде однозначно доставка її в примусовому порядку. Єдине питання, тут вже буде покладено на працівників поліції, тих же самих оперів, де її знайти, як її доставити до суду. Ну, за такі речі, я перебив вас, пане Ігоре, закінчуємо. За такі речі, якраз за наявку до суду безповажних підстав підсудного, можна дуже просто отримати арешт. Її просто вже більше ніхто не випустить, навіть до закінчення судових засідань, оскільки людина не з'являється до суду. Але я знову ж таки повинен вам сказати інше. Знову ж таки, право. Я не знаю, яка обрана тактика і стратегія ведення процесу адвоката. Цілком імовірно, що в неї є вагомі, дуже суттєві підстави і обставини, які дозволяють їй не з'явитися до суду. Та ж сама хвороба і таке інше. Ви бачили, скільки в Кернеса адвокатів? А ви будете... Давайте ми з вами зустрінемося тоді, коли буде вирок суду по Кернесу. Ну, а як ви знаєте, може, як ви знаєте, скільки нас і що в нас? І ви не вважаєте наші гроші і наших можливостей, пане? Я не заперечую проти вас. Я вам роз'яснюю... Закон писаний для всіх. І не будемо вважати наші можливості, що ми можемо зробити. Добре? Ви напевно, мене таке враження, що ви мене просто не чуєте. Да, я вам ще раз веду слово. Бесіду про стратегію процесу. Справа в тому, що кримінальне провадження, таке саме, як і цивільне, це є змагальність процесу, друзі. І слідство або прокурор, який підтримує обвинувачення, повинен довести суду провинуватись особи. Нема такого, що прокурор подав обвинувальний висновок, а суд має обов'язково її посадити, у вашому розумінні. Не буде. Це змагальність процесу. Прокурор має довести вину. Адвокат має довести суду невинуватість. І цілком ймовірно, що одна із сторін переможе, і невідомо яка. В першій інстанції перемогла сторона обвинувачення. В другій інстанції цілком ймовірно може перемогти сторона захисту. Тому вам треба готуватися до різних сценаріїв. Йдеться про те, що вам треба просто бути готовими до різних сценаріїв. Ви не маєте бути заколисані тим, що у вас є вирок суду, і значить наступний вирок буде таким же. Він може бути м'якшим,
А може бути ще більше на вашу користь, ще більшим. Але просто ви повинні розуміти, що ви маєте справу з людьми, як тут говорили, достатньо просунутими в плані права, в плані того, як проводити сілякі шахрайські дії, якщо це так. Ну, ми ж не знаємо. Вона одна ошукала стільки людей, і всі знають. І може бути, вона може бути оправдана. Як вона може бути оправдана? Яким чином вона забрала наші гроші? І вона не забрала, ви її віддали. Вона може бути оправдана. Ми якраз говоримо про те, що... Для чого тоді є захист споживача, для чого є міліція, для чого тоді ті суди, для кого ті закони писані? Ми якраз застерігаємо те, що ви були пильні, для того, щоб раптом так не сталося, бо це така ситуація, що може бути по-різному. Гаразд, я усім дякую за участь у цій програмі. Насправді, тема шахрайства, оскільки це все не так просто, вона складна. І пояснити всі нюанси за одну програму шахрайства, які навіть відбулися упродовж на Тернопільщині упродовж останніх там 3 місяці, у нас просто не вистачило часу. Я перше хочу побажати вам успіху, людям, які нас дивилися, і побажати бути пильними. І тепер настав такий час, що краще звертатися до адвокатів, якщо у вас є якась угода на великі суми, щоб себе застерегти, аби вас не обманули. Бувайте здорові!